інформації, я радий бути в цьому самобутньому, прекрасному, шедевральному будиночку пам'яті національного значення. Насправді я почну з того, бо деталі колеги розкажуть, серед яких є відомі художники, і мистецтвознавці, і менеджери. Я неодноразово ми зустрічалися в тих чи інших прес-конференціях, коли ми започатковували або анонсували театральні великі проекти і конкурси, фестивалі кіно, конкурси і церемонії нагородження. І якось так виходить, що саме в частині художнього творчого мистецтва нам до певної міри уваги не вистачало для митців, де б вони могли представити такий обмін своїми роботами, останніми тенденціями, взагалі збиратися разом. Тобто розуміння майданчику, де можна було б робити великий пленер. Звичайно, це може бути на задану тему. Власне, тут є певна тема, є певний регіон в проєкті, але мені, як міністру, хотілося б дійсно започаткувати таку системну роботу, де би ми могли переїздити з регіону в регіон і робити великі пленери для художників, які би в своєму баченні розуміння того чи іншого міста, того чи іншого містечка, тої чи іншої події могли зробити своє втілення. І це могло би спрацювати на імідж того міста чи того регіону. І люди могли б вибирати, і мистецтвознавці відомі, які добре в тому розуміються, могли б вибирати. Я дуже радий, що зараз заявки можна подавати до 20 травня, а вже є 300 заяв. Тобто настільки велика зацікавленість художників не тільки з України, а й з інших країн, які готові були би показати своє бачення того, як вони бачать цей розкішний Подільський край і це історичне місто. Я думаю, що це гарна практика. Я трошки раніше, коли їздив до Канева, був зворушений і вражений, коли група китайських художників малювала саме за мотивами творів Тараса Шевченка. І це була виставка в нашому національному заповіднику в Каневі цих творів. Тобто сама ідея висвітлення творчості Тараса Шевченка, але з самобутніми вкрапленнями китайської історії. Я просто дивився, наскільки багато переплетених ситуацій, наскільки манера може бути цікавою. Тому нам теж дуже важливо, щоб були залучені художники не тільки там пейзажисти, там, не тільки там портретного жанру, але й які от щось би привнесли і відкрили ще більше, навіть для простого пересічного глядача, Подільський край, Вінницю і зрештою всю Україну. Тому я думаю, що мені б хотілося, щоб це мало продовження по різних містечках і містах. От ми нещодавно робили прес-конференцію проєкту «Малі міста були вражені», де з 158 заявок було відібрано 8 містечок по Україні, де також було серед них і приурочений проєкт і художник. Зокрема, Рівне в Харківській області. І тому мені здається, що нам дуже важливо звернути увагу на обласні центри, на регіони і спрямувати туди весь великий творчий мистецький